Ще раз вітаю вас, колеги. Ми б хотіли декілька слів сказати про важливе дуже питання, про питання відповідальності народних депутатів. Ви знаєте, що Самопоміч не бере участі в голосуванні парламенту в зв'язку з дуже важливою причиною. Ми бачимо через приклад справи Новинського, що парламент далі працює і використовує мандат народного депутата для того, щоб ховати депутатів від відповідальності. І проблема жодним чином не в Конституції. Не вірте, якщо вам будуть казати, що для того, щоб обмежити депутатську недоторканність, потрібно внести зміни до Конституції. Це не так. Все, що потрібно зробити, потрібно просто спростити ті процедури, які сьогодні закладені в законі, закладені маніпулятивно, для того, щоб дати можливість депутатам втікати, уникати від відповідальності. Шановні колеги, добрий день. Хочемо представити вам декілька концептів з нашого законопроекту щодо зняття або обмеження недоторканності депутатів, або простими словами, обмеження зменшення імунітету депутатського мандату. Зокрема, це можливість, яка передбачена нашим законопроектом, після подання про зняття депутатської недоторканності, можливість не випускати народного депутата за межі України. Друге, це дасть можливість значно спростити, скоротити процедуру, за якою сьогодні ми бачимо на прикладі справи Новинського, те, що відбувається ганебна практика затягування комітетом на декілька тижнів. Тому наш законопроект передбачає розгляд питання в регламентному комітеті один день, і після того Верховна Рада зобов'язана протягом 3 найближчих пленарних днів розглянути це подання як невідкладний законопроект. І третє. Сьогодні обмеження, що стосується обшуку депутата, його майна, помешкання, виписані окремо в Кримінально-процесуальному кодексі особливими порядком. А наш законопроект пропонує значно спростити такі речі, щоб запровадити принцип, яким ми всі йшли до цієї Верховної Ради, всі фракції без винятку, які обіцяли зняти депутатську недоторканність, а саме те, що стосується бути рівними серед рівних. Дякую. Шановні колеги, я, власне, хотіла б сказати і наголосити на тому, що представники усіх політичних партій, які після Майдану опинилися в парламенті, обіцяли своїм виборцям зняття депутатської недоторканності. Ми в своєму популізмі не можемо не бачити жодних меж. Тому про абсолютне зняття депутатської недоторканності на сьогоднішній день говорити ми не можемо, але ми можемо і зобов'язані говорити про обмеження депутатської недоторканності. І це те, що ми, кожен з нас і кожна політична сила, яка сьогодні є в парламенті, обіцяли своїм виборцям. І це завдяки довірі виборців до наших слів ми сьогодні працюємо у Верховній Раді. Тому, якщо інші політичні сили, інші фракції парламенту будуть собі дозволяти маніпулювати цим законопроектом, будуть пропонувати вносити свої законопроекти для того, аби мати можливість в своїх автомобілях вивозити за кордон кеш, готівку, цінності і інші речі. Якщо вони будуть незадоволені тим, що пропонується урівняти їх в правах з іншими громадянами України, прошу, будь ласка, не піддаватися на ці маніпуляції. Це те, що ми обіцяли нашим виборцям, і Самопоміч – це та політична сила, яка буде намагатися переконувати Верховну Раду, переконувати наших колег-депутатів з тим, щоб цей законопроект, який був зареєстрований, з яким ви можете ознайомитися, був прийнятий. Дуже дякую. Дякую. Брифінг завершено.